українських батьків медики поступово морально готують до появи ще одного щеплення проти пневмококової інфекції. Ця хвороба – головна причина смертності дітей до 5 років. Небезпечний збудник викликає сепсис, менінгіт, пневмонію, гострий середній отит. Ускладнення від цих хвороб може закінчитися інвалідністю, лікування тривале і дороге. Україна невдовзі має долучитися до тих 70 країн світу, які включили таку вакцинацію до національної програми імунізації. В Україні поки щеплюють охочих і при важких патологіях. Офіційно у нас продають 3 види вакцини проти пневмококової інфекції. Та свідомість батьків часто підточує страх навколо вакцинації загалом. Черкаські кореспонденти досліджували тему. Пневмокок кожні 20 секунд вбиває у світі одну дитину. Інфекція спричиняє страшні недуги – менінгіт, пневмонію та отит. Найнебезпечніша вона для 5-річних малюків. Якщо взяти Україну, то у нас в Україні кожного року менінгіт діагноз ставиться приблизно 2000 хворим, гострою бактеріальною пневмонією хворіє близько 80 тисяч дітей. Майже кожен третій малюк віком до 2 років хворіє на гострий отит, який може стати хронічним. Дуже небезпечний і менінгіт. Ускладнення після цих недуг можуть бути непоправні. Дитячий імунітет не може самотужки побороти інфекцію. Лікування тривале і дороге, бо пневмокок стійкий до деяких антибіотиків. Клінічно запідозрити з перших часів заболівання, що це іменно пневмококовий менінгіт, дуже складно. Боротися з пневмококом лікарі пропонують вакцинами. Вони включені до національної програми імунізації 70 країн світу. Україна на черзі. Та поки в нас це щеплення обов'язкове тільки при певних патологіях. Хоча вакцина може суттєво зменшити смертність, вважають медики. Благодаря вакцинації знизиться тяжесть заболівання, уменшиться смертність, і ми ісключаємо істочник передачі. Таке добровільне щеплення малюків у перші місяці життя в Україні роблять одиниці. Батьків лякають і самі хвороби, і вакцинація проти них, нарікають черкаські лікарі. А стрептококова я даже нічого не слышала. Якщо б нам, наприклад, предложили зробити таку прививку, я не знаю, согласилась би. Ми дуже вагали в цьому плані, ось робити чи не робити. Але все-таки здравий смисл перевагу дав. І ми зрозуміли, що це треба зробити. В Україні зареєстровано 3 види вакцини проти пневмококових хвороб. Батьки самі купують препарат в аптеці. Щоправда, коштує він не дешево – від 300 до 900 гривень за дозу. Щеплення медики рекомендують проводити восени і поєднати його з вакциною проти грипу. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV.